фінансування залишається однією з трьох проблем, про яку підприємці регулярно доповідають уряду і Міністерству економіки. В чому полягає ця проблема? Три критерії – це вартість грошей, це можливість надати забезпечення в банк, або взяти, власне, цей кредит, і також питання реальності ведення бізнесу, фінансової грамотності, що без чого неможливо виконати вимоги банку, аби виплатити кредит і його, власне, отримати. Всі ці три компоненти адресуються програмою.